Деякі новини не договорюють, а деякі показують з суб'єктивної точки зору. Монтують так, як вигідно каналу. Використовують слова, які можуть бути образливими для деяких людей. Використовують такі слова, які викликають у нас негативні емоції або навпаки позитивні. Ти вмикаєш телевізор, там новини, все дуже про кровопролиття і що людина, що дитина впадає в депресивне становище. При затриманні корупціонерів раніше вони спочатку не договорили про те, що його вже випустили, а потім через пару днів це випливло, що його вже випустили і що взагалі йому інша підозра висунута. Відеоролик ТСН, коли генералів на АТО назвали пацифічні генерали. Я новини дивлюсь кожен день з батьками. Хотілося б, щоб вони стали незалежними і правду казали. Я б все ж таки дуже хотіла, щоб більше було корисних та цікавих програм для підлітків. Контент для підлітків, може, новини з світу інтернету, ось про те саме блокування соціальних мереж або ще щось інше. Тут швидше треба покращити глядача, щоб він відрізняв погані новини від хороших, а не змі того, що завжди знайдеться та людина, яка захоче зробити щось погане або не договорити щось.